Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас творчий ефір. До нас завітала майстриня творчого об'єднання «Прибужжя», заслужений майстер народної творчості України Валентина Димова. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня! Пані Валентино, нашим глядачам, які, можливо, не бачили попередні ефіри з вашою участю, розкажіть, звідки ви та чим взагалі займаєтесь? Я з Миколаєва, я займаюся вишивкою, ткацтвом, бісероплетінням, тобто всі види творчості, які народні. Я стараюся все почерпнути. Я майстер народного творчого об'єднання «Прибужжя» і це зобов'язує тим, що я повинна бути на висоті і займатися професійно, як то кажуть. Але я аматор на самом ділі. Я займаюся також соломоплетінням. Для мене це природний матеріал. Я займаюся тими видами, які несуть інформацію. Це з давніх давен. Тобто я вивчаю те, що було раніше, я вивчаю орнаменти, і на основі цих орнаментів я создаю свої твори. Тобто можна сказати, що займаючись якоюсь народною творчістю, в будь-якому випадку потрібно вивчити хоча б трохи історії? Не трохи, її треба досконало знати, тому що якщо будеш знати тільки трошки, вишиваючи, допустимо, рушник весільний, можна допустити деяких помилок, які недопустимі в цьому творчості. Чому? Тому що кожен елемент, кожен колір несе інформацію. А це інформація для людини, для якої ти робиш. Взагалі вишивають дітям, внукам, і мама вишиває дочці, але я вважаю, що коли навчиш і дівчина сама вишила рушник весільний, то це набагато сильніше. Сьогодні в нас в студії також багато рушників і різних кольорів. От, наскільки я розумію, колір також щось означає. Обов'язково. Чи от в сучасних вишивках, в принципі, вже це поняття зглажується? Ні, ні в якому разі. Я вважаю, що кожний колір має бути присутній на рушнику від той, ну от взагалі наша область – це степи. Це коли влітку вижжені степи, це приглушені тона. І я вважаю, що воно має відображення, має бути відображене на рушникові. Перед нами рушник такий і зелений з жовтим. Незвичайний. Незвичайний. Оце степ. Це наш. І я вважаю, що цей рушник, от я посвятила, це вже другий рушник такого типу. Візерунку немає. То, що мене питають за візерунок, я кажу, нема. Відкиля. З того, що є на душі, то і є в роботі на цьому рушнику. Все одно ж, я так бачу, тут і квіточки, начебто, як ото дерево життя, так? Обов'язково. В різні сторони. А тут має бути тут 7 квіточок на дереві життя. Це сімейне, взагалі родинне таке дерево. 7 квіточок, ви вже маєте собі родинне дерево. Так само на весільних рушниках присутність родинного дерева, присутність берегині, присутність обов'язково знаків води, обов'язково хреста, який повсякчас супроводжує нас. І тому це взагалі має бути. Розкажіть про свою родину, адже я знаю, що у вас вона дуже творча. Ну, родина у мене, 3 дітей, 8 внуків. І взагалі всі займаються творчістю. Обидві дочки у мене
працюють в школах. Одна вишивку викладає в Академії дитячої творчості, інша веде уроки праці, теж творча людина. Вони всі являються членами творчого об'єднання «Прибужжя», так само, як і я. І у Ані більше 50 вишитих вишиванок. Це, і вона, не одна вишиванка не повторилася. Чому? Тому що вона сама робить візерунки. Береться елемент, і кожна сорочка – це неповторне. Да. У неї багато цих візерунків, у неї каталог цілий вона зробила. То, що вона малює і для Гладі, і Оля, і Аня, вони вишили весільні рушники самі. Обоїх ці рушники, до цих рушників немає ніхто доступу. Вони можуть показати, але не більше. Руками, взагалі, весільний рушник, всі можуть подивитися, але... Чіпати не можна. Не можна, ні в якому разі. От, як традиційний рушник, вже так захотілося запитати, от, чи правда, що якщо вишиваєш сама рушник, то сімейне життя буде таке ж саме гладке? Да. Правда? Да. Якщо вишиває дівчина рушник, вона повинна розуміти, що вона прокладає собі дорогу в життя, в родину, яку вона збирається створити. І тоді вона робить, що в житті головне – це дорога по життю, да? Присутність води обов'язково, тому що немає життя без води. Дерево – це життя, воно росте, росте родина, ростуть діти, ми стаємо старші, молоді, піднімають своїх дітей, і це іде. Родина, наступні покоління. Тому кожна дівчина, коли вишиває, вона задумується над тим, що вона буде мати від цього рушника в цьому житті. Якщо, наприклад, хтось подивиться наш ефір, і одразу собі хтось із молодих дівчат захоче також вишити рушник, в якій техніці ви б запропонували виконувати його? Особливо для початківців. Річ у тім, що не залежить від того, якою технікою виконана. Залежить від того, що ти хочеш сказати цим рушником. І треба просто знати, які елементи найкраще покласти на рушник. Це може бути і хрестик, це може бути і гладь, це може бути і лічильна гладь. Но весільний рушник ні в якому разі не вирізується. Тобто потрібно спочатку познайомитися, да, з цими, да, всіма такими тонкими нюансами. Роботи вашої родини, роботи і ваші, прикрашають багато виставок взагалі. А от підскажіть, будь ласка, от нашим глядачам, можливо, розкажіть, які вам найбільше запам'яталися виставкові акції і взагалі які роботи? Ну, дуже багато виставок у нас було, і родинні виставки. Ми приймали участь не тільки в обласних виставках, а і в всеукраїнських виставках. Роботи і всіх моїх дівчат, і внуків, до речі. Всі внуки теж творчі дуже. У них свої рідні, да, свої найменше, ну, найменше внучка, яка перейшла в третій клас, вона чудово вишиває. У неї немає ні єдиної ниточки, ні одного вузлика, і іголочка лягає так, як вона має бути. В'яже, вишиває, і з бісером працює, з усім чим завгодно. Тому я, от ми коли виставляємо на якусь виставку роботи, це родина Димових. І видно, де Оліна робота, де Аніна робота.
Де дівчат робота? Де моя робота? Кажуть, ну, можна вишити, вишивати швидше разом. Ні, ні в якому разі. Якщо я почала вишивати, одна рука має вишивати весь виріб. Одна рука вишиває вишиванку. Одна рука вишиває рушник. Чому? Якби ми не вишивали однаково, все одно різні. От видно, де... Хто що вишивав? Так. Да. Вишивалася вишиванка. Ми втрьох вишивали, надо було дуже-дуже срочно. Кінець кінцем всі три деталі, один рукав. Один вигляд має, другий. І перед третій ми вишили всі три вишиванки, кожна по одної. І тоді було це дуже-дуже гарно. Можливо, слід задуматись про якийсь експеримент, от сімейний рушник. Кожен потрошки щось і краси вже. Ну, розумієте, коли вишивається, ми приймали участь в акції і рушника єдності, і обласного рушника. Там вишивають і діти, і дорослі. І видно, що там різні, це взагалі спеціально роблять для того, щоб видно було, що не майстри сіли і вишили, а що кожна людина прийняла участь в цьому. Нехай воно буде коряве, нехай воно стежинки не так, стеблівки не так лягли. У мене внук на рушниковій єдності, йому було 5 рочків, і от він вишивав. Він прокладав ці стежки, і я вважаю, що такі акції повинні бути. Ото буде той рушник єдності, який об'єднує всіх. І він пройшов по всім областям України. А вишивати, от, допустимо, вишиванку, вишивати рушник весільний, то це має один. Тоді буде саме те, що хочеться. Дуже хотілося б дізнатися, чи є якась техніка виконання, яку ви хотіли би опанувати. Адже, наскільки я знаю, ви активно берете участь в різних виставках, акціях і маєте змогу подивитись, помилуватися різними роботами. А чи хотілося б собі щось нове спробувати? Я взагалі і вишиваю, і в'яжу, і... Експериментуєте. Так, да, кругом. Но одна техніка, яку я б дуже-дуже хотіла... Це на коклюшках. Плетіння коклюшками – це для мене ніяк. Не вистачає часу. Не то, що я не можу. Є майстри, які можуть показати, які можуть і самотужки можна навчитися. Да? Но не вистачає часу, на жаль. Щоб було хоча б 48 годин. На добу. Та тоді можна було б сидіти, вишивати, допустим, 36 годин працювати над творчістю, а там трошки і відпочити. А так 24 дуже мало. Це, мабуть, всім не вистачає. Так, да, взагалі, так. Да. Кажуть, що у кожної людини, та й не взагалі, не просто кажуть, я знаю, що у кожної людини є свій якийсь улюблений виріб, який він робить. Особливо ті, хто майстри. Вважаєш, є, можливо, те, чим ви найбільше пишаєтесь із ваших робіт? Чи всі роботи, вони рідні, близькі, теплі? Кожна робота, вона має своє значення для мене. Кожна робота неповторна. І взагалі, якби я не хотіла повторити роботу, яка у мене була, у мене не вистачає. Не виходить. Ось оцей рушник, я думала повторити той, що у мене був. Ні, не вийшло. Получився зовсім інший. І от коли ти вишив роботу, дивися, от щось би змінила, щось би додавила. Кажуть, незадоволеність майстра – це процес життя. Постійно до чого йти, да, далі. До чогось ідеш. Далі, далі, далі. І, ну, взагалі кожна робота неповторна і кожна робота рідна, тому що ти вкладаєш... Одне діло, коли ти взяв візерунок і вишив по візерункові, що потім можна повторити, да? Ну, це для мене вже не цікаво.
І завдяки нашому прибужжю, в якому я є, і я пишаюся тим, що я прибужанка, і завдяки нашій Валентині Володимирівні Кривцові, завдяки Баштовій, Наталії Анатоліївні, я вважаю, що вони об'єднали зараз таку масу майстрів, що коли ми збираємося, у кожного очі горять і хочеться щось творити, щось нове. Я займаюся мотанкою, но є майстриня, до якої я не байдужа. Це з Березанки. І от у неї ці мотанки, їх стільки, що я дивлюся, ні, мені треба ще вишити більше, щоб бути так, як вона з мотанками, щоб у мене вишивки такі були. На жаль, не виходить, тому що так вишила, комусь сподобалось. Я подарувала. У мене дуже багато робіт за кордоном. У мене і в Австралії, і в Данії є, і в Канаді, і в Америці є роботи. І в Германії є роботи. Ну, не виходить. Я питалась порахувати, скільки їх було. Ну, більше сотні рушників, це точно було. Це тільки рушників? Стільки рушників. За сорочки я не пам'ятаю вже скільки. От взагалі з сім'єю ми вишили вже за 200 точно сорочок, тому що то-то треба було. То. Ну, взагалі, це... Я вважаю, що рахувати... Краще рахувати ті, що будуть. А це продовжує життя, коли кажуть, ой, уже такі роки. Я кажу, ні, і ще не ті роки, тому що мені стільки хочеться. Я маю зробити і ще більше, і навчити більше людей, які після того, як мене не буде, але вони скажуть, що от я навчився у тієї людини, і тепер я знаю, як його дати і дати комусь іще. До речі, про навчання. Ви навчаєте і дорослих, і дітей, наскільки я розумію. Да. Кого легше, кого важче навчити? Ну, з дітьми, можливо, важче в тому плані, що непосидючість. Але знаходиш ту нотку, коли 15 хвилин дитина попрацювала, а потім щось їй треба. Я починаю показувати щось, розповідати, сідає знову і починає далі. Тому це. А дорослі люди вже... Навіть такого віку, як я, приходять, телефонують. Я нікому не відказую в роботі, я нікому не відказую в навчанні. Приходьте, будь ласка, я завжди готова показати і навчити. Мені кажуть, ну, повинна бути у тебе якась таємниця. Я вважаю, що таємниці не мають бути. Надо навчати людей. Так, і кажуть, кожен майстер має свою якусь таємницю, яку не хочеться розкривати іншим. Ні. Я стараюся віддати от все. І чим більше я віддаю, я чувствую, я почуваю в собі набагато більше енергії для того, щоб творити. Тобто можна сказати, що і ви і віддаєте, і приймаєте собі щось. А я получаю набагато більше. Чому? Тому що по-перше, я спілкуюся з людьми, які хочуть чомусь навчитися. По-друге, спілкування і творчість – це ціле. Коли ти з людьми спілкуєшся, у тої щось побачив, у другої. А потім дивишся, ні, так це я можу по-іншому зробити, воно буде виглядати по-іншому. І таким чином іде життя. Я вважаю, що так має бути. Над чим ви зараз працюєте, або, можливо, яку роботу хотілося б створити? Ну, одна у мене дуже цікава робота. Я хочу створити, вишитий рушник. У мене задумка є, но я про нього поки що. Секрет поки що, так? Да. І... декілька ескізів я зробила герданів саме по мотивам львівським. Я хочу їх виконати, щоб вони були. Ви, мабуть... Це має бути наш Миколаївщина.
Я працюю над тим, щоб Південь України мав лице своє. Не взагалі України, а саме Півдня. Чому? От у нас Миколаївщина біла, блакитна. Це от біленька хата і блакитні птахи на ній. Ніколи не задумувалася, чому. Море і чистота. Ось воно біле. Чорне з червоним є, але чорне має бути чуть-чуть приглушене, пепельне. Чому? Тому що натуральна має бути краска. А чисто чорного не буде. І тому такі кольори вони мають присутність. Я думаю, що ми цій темі окрему передачу навіть зробимо. Поспілкуємося про кольори от Миколаївщини, як ви їх бачите? Ну от я бачу взагалі вишивка Миколаївщини. Кажуть, що тільки от лічильно, от там тільки білий по білому. Ні в якому разі. Я вважаю, не можна казати, що білий по білому – це наша Миколаївщина. Ні. Чому? Наша Миколаївщина – це кольорова вишивка гладдю. Іспокон віков, де б ви не подивилися, на рушниках присутність навіть то Христа не хватає, немає. А гладь і кольорова завжди присутня була саме на Миколаївщині. Ну, про роботу, яку ви виконуєте або яку маєте виконувати, ми не говорили, але все ж таки розкажіть, будь ласка, свої плани на майбутнє. На майбутнє я зараз працюю над колекцією мотанок. Вишиваю я одяг на мотанку, і поки я хочу показати, які орнаменти Півдня України. Саме мотанки Півдня України. Це не говорить, що тільки Миколаївщина, а Південь. Це Одещина, це Миколаївщина. Я сама з Одещини, я народилася там, і це для мене теж близьке. І Херсонщина, це наше, Південь наш при Чорномор'ї. І тому я хочу саме такі зробити. Я вишиваю саме, зараз готую матеріал, а потім буду збирати мотанки. Тому що мотанка, коли вишивається, окремо треба. А коли збирається, уже голка не має присутня бути на мотанці. І ще внучок у мене саме маленький, я дуже хочу вишити йому сорочечку. Йому 2,5 роки, і от сорочку мені дуже хочеться. Саме для нього. Він такий непосидючий у мене, і от кольори треба, я вже підбираю, не як... Придивляєтесь, так? Да. Для того, щоб відобразити його оцю непосидючість, цю безпосередність. А може потрібно навпаки, якийсь спокійний, щоб він заспокоювався? Ну, хоча річ... кажуть, що діти повинні бути такі. Дитина не має отак сидіти тихенько. Я такий. Ні. Це бідна дитина, якщо вона не спілкується і не піднімає всіх на ноги. Я вважаю так. І у нас вже не так багато часу залишилось, але все ж таки дуже важливо традиції передавати. І хотілося б запитати, що б ви побажали, можливо, початківцям? Початківцям. Перш за все, людина має подумати над тим, що вона хоче. А якщо вона сильно чогось хоче, вона доб'ється в цьому. Якщо немає змоги десь навчитися, чи просто часу не вистачає, завжди можна знайти годину, щоб поспілкуватися з кимось. Ходіть на виставки, а це такий взрив, що коли ти ходиш, дивишся на ці роботи, і тобі хочеться. А там можна із майстрами познайомитись, які з задоволенням допоможуть. Я, наприклад, завжди у мене є візиточки, я оставляю, якщо хочете, приходьте, будь ласка, я нікому не відмовлю.
Нікому, ні дітям, ні дорослим. Тому головне бажання. Бажання, і як чим більше людина бажає цього, тоді вона багатша стає душою. І я вважаю, то тоді наш світ стане набагато кращим. Чим більше кожна людина створить красоту, говорять, красота спасе мир. Дійсно, краса – це наше майбутнє. Тільки буде краса в душі, буде у нас, в наших роботах, буде наші майстри. От в Прибужжі я завжди говорила, і я бачу оцей спалах творчості, і я вважаю, що саме це приведе до того, що наша, от, особливо наша Миколаївщина, буде процвітати і завжди буде на висоті. Тому що в Києві, коли ми були в прошлому році, всі, ух, Миколаїв. Тобто гарно себе зарекомендували. Да, це інтересно, що-то новеньке. Це вже в нас тема буде наступної програми, да. Тому що часу вже бракує. Дякую, да, що ви сьогодні до нас завітали. Я хочу нашим глядачам нагадати, що в нас була Валентина Димова, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя», заслужений майстер народної творчості України. Ще раз вам дуже дякую. А ви, милі глядачі, також беріть гулки, нитки і починайте щось робити своїми руками, тому що це дуже класно. Приєднуйтесь до нас рівно за тиждень.